І так, записуйте, будь ласка, скільки ж коштує червона ікра, чорна і щуки, яку продає Солнышко Юлія. До речі, я ще продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Залишилося буквально чуть-чуть. Хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення, і є різні квіти. Значить, червона ікра – це горбуша кижуча, форель і кета. Від 295 гривень, це 150 грам, і до 1450. Це кілограм. Для того, щоб отримати повну інформацію, щоб не переказувати це все у відео, пишіть мені в особисті повідомлення. На кожну позицію надаю інформацію. На кожну позицію все це в двох повідомленнях я вам відправляю, тому що в Інстаграмі в одне не вміщається. В інших платформах в одному повідомленні відправляю, звідки ікра, як пакується, скільки коштує кожна позиція. Тому дякую вам усім за перегляди, дякую вам усім за коментарі і щиро дякую за замовлення. Всім смачного!